Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова розповісти про події дня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Оновлене фізіотерапевтичне відділення відкрили сьогодні у Хмельницькому військовому шпиталі. Ремонт приміщень тривав півроку. Нині в відділенні готові надавати допомогу військовим та цивільним. Лікуватимуть хворих магніто- та парафінотерапією, ультразвуком і світлом. 50% це була праця нашого колективу, 50% нам допомагали. Всього вартість всіх робіт, які були зроблені на території цього відділення, коштували 190 тисяч гривень. Сьогодні ми маємо можливість побачити, яке воно стало приємне для ока і з наявністю обладнання, результативне для відновлення здоров'я наших військовослужбовців. Більше про оновлене фізіотерапевтичне відділення розповість моя колега Ірина Аріон в вечірньому випуску новин. Тещин язик поблизу Кам'янця-Подільського розширять удвічі – з 8 до 16 метрів. На цьому відрізку міжнародної траси Н-03 зараз тривають ремонтні роботи. Нову дорогу будують за німецькою технологією, повідомив представник підрядника Дмитро Ященко. Більше дивіться в сюжеті. Тещин-Язик – саме так називається відрізок траси Н-03 поблизу Кам'янця-Подільського. Нині тут капітальний ремонт. Це найнебезпечніша ділянка на Хмельниччині, аварійна небезпечна ділянка Тещин-Язик, який знаємо у народі, неодноразово піднімалося питання про її ремонт. Цьогоріч на Хмельниччині реалізовується урядова бюджетна програма покращення стану автомобільної дороги Н-03 Житомир-Чернівці. І у межах цієї програми нам передбачено урядом 302 мільйони гривень. 302 мільйони гривень виділено на ремонт 4 ділянок автодороги Н-03 між Дунаївцями та Кам'янцем-Подільським. Капремонт ось цього відрізку розрахований на 2 роки і коштує 198 мільйонів гривень. Цьогоріч передбачено безпосередньо на капітальний ремонт Тещиного язика 64 мільйони гривень. Підрядник вже 100% їх освоїв. За ці гроші, каже представник компанії-підрядника Андрій Жінкатий, Тещин язик розширяють. Ми підготовимо основу дороги, ширина якої становить 8-7 метрів, ми її поширюємо на 16, місцями 20 метрів. Після ремонту дорога матиме 3 проїжджі смуги. На частині Тещиного язика вже поклали асфальт. Підрядники заасфальтували 1700 метрів автошляху. Це майже половина дороги. Використовують вони для цього німецьку технологію та українські будматеріали. Вирівнюючий шар, потім йде шар із крупного зернистого асфальту. Наступний шар, третій шар – це із мілкозернистого плотного асфальта. І останній шар – захисний. Це щема на модифіцированих бітумах він іде. Це німецька технологія, яка дуже гарно себе зарекомендувала у всьому світі. Ми її зараз застосовуємо. За якістю ремонтних робіт, каже Наталія Колодій, стежить дорожній контроль. Дорожній контроль якості – це фахівці якого здійснюють постійний нагляд і постійно контролюють. Беруться проби із влаштованих шарів дорожнього одягу і відповідно перевіряються у лабораторії на якість, проводяться всі необхідні заміри. За словами виконроба Дмитра Ященка, підрядник дає гарантію на відремонтовану дорогу. На 10 років гарантію на дорогу. 10 років автодорога не псуватиметься, якщо її не буде перевантажувати транспорт, каже Наталія Колодій. Якщо ми введемо обмеження для великовагових транспортних засобів, які не будуть їздити перевантаженими, будуть дотримуватись тих встановлених норм, які необхідно і дотримуються по всьому світу, то і ця дорога простоїть. Нагадаю, ремонтувати цю ділянку дороги розпочали у квітні. За словами прес-секретаря патрульної поліції області Романа Мартинюка, цей відрізок траси аварійно небезпечний. Від початку року тут цілодобово чергують патрульні. За цей час на Тещиному язику сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди, одна людина травмувалася. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». В області на 5% здорожчає хліб. Відпускні ціни на свою продукцію вшосте за останні 2 роки готується підняти один із найбільших виробників – торговий дім «Хмельницький хліб». Цю інформацію нам підтвердив директор підприємства Валентин Романенко. Хліб завод відпускатиме по 11 гривень за буханець. Після торговельної надбавки у магазинах він коштуватиме від 12 гривень вище. Нині на Хмельниччині працюють 6 великих виробників хліба, повідомив заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук.
Через дорожчання зерна і борошна вони найближчим часом теж можуть підняти ціни на свою продукцію на 10%. У Хмельницькому сьогодні представили техніко-економічне обґрунтування будівництва сміттєпереробного заводу. Згідно з документом, він коштуватиме 550 мільйонів гривень. За словами міського голови Олександра Семчишина, запустити сміттєпереробний комплекс в обласному центрі зможуть у 2022 році. Частину грошей на будівництво заводу, а саме 30%, виділять з міського бюджету, каже Олександр Семчишин. Решта суми місто візьме в кредит, зокрема, в Європейського банку реконструкції та розвитку. По суті, техніко-економічне обґрунтування – це перший реальний документ, який демонструє, яким буде сміттєпереробний комплекс в місті Хмельницькому. Він виходить з того тонажу сміття, який продукує місто Хмельницький. Вартість маємо маржу мінімум і максимум, виходячи з кількох можливостей переробки, як то, наприклад, автоматизоване сортування вторсировини чи ручне сортування. Ну, але зараз ми можемо говорити про те, що сміттєпереробний комплекс, який перероблятиме до 100 тисяч тонн сміття, виходячи з тої технології, яку ми запропонували, буде коштувати від 526 мільйонів гривень до 676 мільйонів гривень. Ми на сьогодні можемо сказати, що вартість сміттєпереробного комплексу в місті Хмельницькому за тою технологією, яку ми хочемо, буде вартувати приблизно 550 мільйонів гривень. За словами Олександра Семчишина, наразі в місті шукають земельну ділянку, де розмістять сміттєпереробний комплекс. Ведемо переговори із приватними власниками, ведемо переговори із навколишніми громадами. Біда в тому, що земельної ділянки на території міста Хмельницького немає в природі. Якби вона вже була виділена, ми б вже замовляли зараз спокійно проєктну кошторисну документацію. Ми плануємо, що до кінця року ми покажемо, дасть Бог, місце розташування земельної ділянки. На території обласної дитячої лікарні збільшують котлован та розчищають території під будівництво нового лікувально-діагностичного центру. Вчора компанія, яка виграла тендер на його зведення, це товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс груп», забила перші контрольні палі. Про це нам розповіла головний лікар обласної дитячої лікарні Віра Руда. Вона надала нам власне відео, і зараз ви бачите на екрані, як відбувався цей процес. Нагадаю, за проектом новий корпус лікарні розрахований на 185 місць. Перших 40 мільйонів гривень, які виділили на будівництво, підрядник планує освоїти до кінця року. $30 мільйонів із обласного бюджету і 10 із регіонального розвитку. Ці всі гроші будуть освоєні, тому що будівництво іде потужно. Вчора забили перші палі, потрібно їх витримати одну неділю, як вони себе будуть вести. А далі вже піде процес забивання паль і підготовка до будівництва самого цокольного поверху нашої лікарні. Проєкт розрахований на 3 роки. Але якщо піде такими темпами, ми надіємося, що навіть раніше. Командне золото Кубку України та 2 золота і бронзу командного чемпіонату України здобули тхеквондисти Хмельниччини. Заслужений тренер з тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький повідомив, стільки нагород на національних змаганнях спортсмени нашої області вибороли вперше. Відбувалися і кубок, і командний чемпіонат в Одесі. Проходила. Серія. Відбулася серія змагань. На Кубку України жінки взяли перше місце, чоловіки – команду бронзу. На командному чемпіонаті України виступали дорослі та юніори. Жінки здобули золото, вони кращі в державі. Юніорки – теж золото. Юніори посіли 3-є місце. Давно ми таких здобутків не мали. І тут робота передусім тренерського складу – Сергія Чайки, Володимира Мельника, Людвіга Пухальського. Ми провели 2 навчально-тренувальних збори, готувалися до цих змагань серйозно впродовж 4 місяців. І ця підготовка дала результати. Ми найсильніші. На змаганнях, каже Сергій Пісоцький, виступали хмельничани і кам'янчани. Кожен із них здобув нагороду. Та тренер каже, на командному чемпіонаті України нашу жіночу збірну врятувала спортсменка Анастасія Горбачова. Саме вона виграла золотий бал і команда вийшла до півфіналу, а далі й до фіналу. Сутичка відбулася з Дніпропетровською областю. З дівчатами вийшло так, що у нас був рівний рахунок 2-2.
І було вирішено, щоб відбувся золотий бал. І випало так, що це перепало на мою вагову категорію. І я виграла цей золотий бал і надала змогу команді вийти в півфінал і далі. Більше новин о 19-й, тоді і зустрінемося.